Поговоримо з Михайлом Притулою, військовим експертом та полковником запасу СБУ. Пане Михайле, я вас вітаю. Вітаю вас, вітаю всіх. Давайте про Джурджулешти поговоримо. Ну, справа в тому, що я знаю цей район, я звідти, я там жив. Ну, точніше, не в Джурджулештах, зрозуміло, це територія Молдови. Я жив в Україні, в Ренійському районі. А це якраз поруч. Я чудово знаю, що це за місто. І я чудово розумію, про який міст йдеться. Це йдеться через річку Прут, не через Дунай, через річку Прут. І цей міст, він з'єднує Молдову та Румунію. Тобто, якщо росіяни, ну, Сальдо, про що зараз сказав, що ми можемо нанести удар по цьому мосту, можливо, через цей міст і постачається нам якесь західне озброєння. Можливо. Але я точно знаю, що йде по цьому мосту. По цьому мосту йде, в тому числі, зерно. Зерновози йдуть. Не тільки на порт Рені, а йде і далі. Тобто через автомобільний перехід. І ви розумієте, що виявляється? Є така погроза, вона носить кілька аспектів. Що ви про це думаєте? Я думаю, що у Сальдо нема жодних можливостей застосувати хоч якусь більш-менш вагому зброю, крім пістолета Макарова, щоб застрелитися. І одного патрона. Зброї... Тому те, що він там розповідає, це дуже цікаво. Всі дуже уважно послухали. Але мені здається, що він це казав про, як це в них тут називається, от сібятю. Тому що, ну, якщо ж вірити росіянам, то вони вже давно знищили міст в Затоці. І, ну, якщо там є мост, міст, то він стосується лише Молдови і Румунії. І все. І все. О, да. А ви, як мешканець Ренійського району, ви ж розумієте, що росіяни намагались спочатку, у них був досить такий серйозний план, окупувати Ренійський район, Білгород-Дністровський. І проробити, звисити десанти, проробити шлях до окупації Молдови, з'єднатися там з Придністров'я, ПМР так звано. Так. От. Ну і таким чином досить серйозно, ну, обмежити наші можливості на тій ділянці фронту. І більш того, ну, мова йшла, власне, про окупацію самої Молдови. І лише українські, скажімо так, збройні сили, які знищили десант на Зміїному і які знищили крейсер «Москва», ну, власне, врятували цим і Молдову теж. От. Тому, ну, такі заяви Сальдо, звісно, вони не залишаться поза увагою і Збройних сил України, і наших західних партнерів. Вони розуміють, що мало що в них в головах, може вони і спробують нанести удари. Тим паче, ну, просто якраз, якщо послухати, що волають вони на своїх пропагандистських ток-шоу, вони якраз і хочуть вдарити по шляхах постачання Україні різного західного озброєння. Вони якраз про це і кажуть, що треба вдарити по мостах, треба вдарити, але ніхто до цього чомусь не згадував про Румунію. Згадували про Польщу, згадували про Львів, тобто мається на увазі кордон, українсько-польський кордон. Про це згадували. Про Румунію згадали тільки зараз, принаймні я вперше чую. І тут два варіанти. Або Сальдо раптово десь це підглянув і зараз видав фактично нам їхню російську військову таємницю. Або він просто дурень. Ну, я про його розмові здібності не буду нічого казати, тому що розумна людина, вона не буде співпрацювати з росіянами, тому що буде розуміти, що за цією послідує. Тому що його або наші приб'ють, або росіяни. Там це так навіть не 50 на 50. От, доля його відома. Але те, що він видав, ну, це його, так би мовити, здогадка. Але насправді це досить важка логістика була б, про яку він каже. Тому що по мосту з Затоці вони били досить давно і досить ретельно, ну, наскільки мені так, відомо, так. Там все зруйновано, все, що могло бути зруйновано. Тому, ну, це його, так би мовити, фантазії, і давайте не будемо їх розповсюджувати, ці фантазії самі.
А те, що він ну може по не бити, ну хай спробують ударити по країні нас. Подивимося, що цього буде. Я певно думаю, що там у Москві більш розумні люди сидять, ніж за Сальдо. Які б вони не були навіжені, але вони розуміють, що точність їхніх ракет ну, бажає бути кращою, скажімо так, для них. От. І те, що вони можуть спробувати ударити по мосту, ну, ну скажімо так, не відповідає дійсності. Спробувати то вони можуть, але хай вони покажуть хоч один міст, який вони, їм вдалося зруйнувати в Україні. Тобто ну, таких так. об'єктів, правда, власне, нема, і точність цих ударів вона дуже-дуже обмежена. Крім того, а чим? Калібрами з акваторії Чорного моря? Чи їх ракети будуть летіти, знову ж таки, з району Каспійського моря, перетинати всю територію України, щоб долетіти туди? Ну, є дуже великий шанс, що вони туди не долетять. Тобто, побалакати про це вони, звичайно, можуть, а от виконати це буде вже досить складна справа. Давайте тоді вже повернемося до Чунгарського мосту. На вашу думку, це така собі ну, натяк на більш серйозні обставини? Ну, це багатоаспектна такий символ. По-перше, це демонстрація того, що буде далі. Відповідно, виникає у багатьох людей здогадки про те, що треба щось робити. Особливо у мешканців України. Тому що вони розуміють, якщо буде перебити постачання Чонгаром, то далі йде вже питання про Крим. І так само буде перебити Кримський міст. І вони розуміють, що тікати їм буде вже, власне, ні. І ні. Якщо на сьогоднішній день вони ще можуть втекти там через Чонгар і намагатися йти там через окупований Мелітополь і якось схопутим коридором вибратися з Криму. Особливо ті, хто понаїхали туди по різним державним програмам Російської Федерації, а таких не чимало. Всього-навсього біля 250 тисяч, плюс-мінус. От. То це досить велика кількість людей, їм треба якось звідти тікати. І вони вже мають про це думати. І це такий символ, який для них ну, це є знаком про те, що це треба робити. Крім того, для російських військ, які знаходяться на півдні Херсонської області, Запорізької області, це теж знакова подія, яка для ну, більш-менш розумних військових, якщо вони знають про це, звісно, що вони будуть там приховувати цю інформацію, то це буде казати про те, що скоро постачання припиниться, а про постачання там має йти вагонними нормами. Ну, що якщо там угрупування, наприклад, 150 тисяч персоналу, то це 150 тонн їжі щоденно вони мають їсти. Її треба довезти, її треба розповсюдити. І це досить важка справа, не враховуючи лише навіть боєкомплект. Ще більш важка справа. І там мова йде саме про ешелонні норми. І наскільки мені відомо, то прилетіло не лише по автомобільному мосту, а й по залізничному. Пам'ятаємо, що перед цим прилітало по Джанкою. А будь-яка логістика, вона йде через, якщо вона йде через Керченський міст, то вона йде знову ж таки через Джанкой по всьому Криму, вона йде на Армянськ через Джанкой. І, відповідно, якщо йде на мова про південь там, Херсонської області, Запорізької області, то вона теж йде через Чонгар. Таким чином, проблема виникла досить велика, і це символ того, що треба тікати. Не лише з Криму, а треба тікати з півдня Херсонської і Запорізької області. Ми пам'ятаємо, як поступово вони згортались з правого берега Дніпра, коли перебивали Антонівський міст. Це там теж не було зразу, там теж було поступово, але ну, пам'ять у них залишилась, певно, вони будуть зараз якось щось робити, тому що постачання в них не буде. Особливо, якщо йдуть удари. Була сьогодні інформація, удари Збройних сил України в напрямку Молочного лиману. Тобто Крим, угрупування російських військ на півдні Херсонської області, на півдні Запорізької області, виявиться відрізаним від постачання. І що та армія буде робити, що вона буде їсти, ну, то дуже велика таємниця. Тобто все ж таки вирішує війна, це завжди є логістика. Це як сталося. Це завжди логістика.
Тому, якщо ми бачимо, подивимося такі успішні армії світу, як ізраїльська армія, як ЦАХАЛ, то там є тилове командування, яке займається постачанням і займається цими речами, воно досить потужна сила. І є так само велика, багато уваги приділяється в американській армії, саме в Егіпті, відповідно, в країнах НАТО. Ну, можу розказати, що колись, коли я вчився в військовому училищі, то тоді викладачі дуже так посміювали, що от у нас тут всі бойові, а в американській армії там більше половини займаються логістикою. Ну, ми, як бачимо, це дуже і дуже розумна річ займатися логістикою. Тому що в російській армії нічого не змінилось. І вони солдати продовжують. Пане Михайло, дуже дякую вам. Дякуємо, чекаємо на чергове, так би мовити, жест доброї волі з боку російських окупантів. Але я насправді думаю, що в цей раз ніхто їм ніякого жесту доброї волі не дасть можливості зробити.